Хмельничанка Олена до Центру соціальної підтримки та адаптації звертається не вперше. Чоловік – це житель бив. Чоловік бив, так попала сюди. Другий раз прийшла вже, перший раз так само. Зараз вся в синяках. Куди йти? Де жити? Валентина Симонович з Копистина приїхала до центру разом зі своїм сином місяць тому. Каже, зараз їм ніде жити. Завалилася стеля, була повбивала нас. Гайдай, тікаємо, кажу, звідти, поїдемо сюди. А що ж кажу робити? Жити до весни, а весною будемо, привеземо глину робити. Хмельницький міський центр соціальної підтримки та адаптації – єдиний, де цієї зими облаштували пункт обігріву, що відповідає усім нормам. Зокрема, має достатньо місця, гарячу воду та пристосування, аби висушити у разі потреби одяг, розповідає регіональний представник Уповноважена Верховної Ради України з прав людини Хмельницької області Оксана Кізаєва. І наразі з цих чотирьох, що я говорю по місту, що ми промоніторили, то це є єдиний пункт обігріву, який саме функціонує як пункт обігріву. Тому що він належним чином забезпечений. Інші пункти обігріву, вони не облаштовані і не забезпечені належними матеріально, ну якби технічної бази немає, хоча вони визначені як пункти обігріву, однак вони не функціонують. У соціальному центрі, що розрахований на 42 ліжка, ті, хто не має де жити, можуть перебувати до 6 місяців. Спеціально до зимового періоду тут облаштували окрему кімнату для обігріву на 6 місць, розповідає директор закладу Дмитро Старцун. Передусім надання притулку. Що собою входить? Це забезпечення гігієнічними засобами, гаряче харчування, надання ліжко-місця. При потребі бездомної особи надаються послуги з реінтеграції та інтеграції, це відновлення документів, представництво інтересів, також можливе допомога в працевлаштуванні. Буває, під час реабілітації клієнти центру знаходять тут другу половинку і змінюють своє життя, згадує завідувач відділення нічного перебування Хмельницького міського центру соціальної підтримки та адаптації Василь Заболотний. Дві жінки і два чоловіки, які жили в нас, вони познайомилися собі там, як кажуть, сходили на чай, каву і пішли жити на квартиру. Андрій Гуменний, Владислав Васильчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.